У Рівному відбулися заключні поєдинки «Меморіал» Мовчановського, в яких і визначився переможець турніру. Цього року у змаганнях брала участь рекордна кількість команд – 14. Через це було змінено систему проведення турніру, який був розділений на два етапи. Прийняли систему, за якою вони більше пограють, не кубкову, а систему чемпіоната. Турнір дуже цікавий, багато команд приймало участь. Взагалі враження такі, що це допоможе всім командам успішно виступити і в своїх районних чемпіонатах, міських, в обласних змаганнях. Славія та Амако здобули перемоги в своїх відбіркових групах. І на фінальному етапі мали зустрітися в останній день змагань. Для обох команд ця гра стала фактично фіналом. Єдина різниця, що Славію влаштовувала нічия, а от суперникам необхідна була лише перемога. Гравці із Симонова переважно атакували, футболісти із Рівного в основному захищалися. Врешті-решт Амако так і не спромігся забити хоча б один м'яч. Гра завершилась сухою нічиєю 0-0. Спочатку важко було втягнутися в турнір, тому що хлопці дуже багато відпочивали, почали тренуватися, совміщали важкі тренування і ігри. Хлопцям важко було, але під кінець турніру хлопці набрали фізичну форму і вже почали більш вдаліше використовувати свої можливості. Футбольний клуб «Славія» перервав дворічну гегемонію команди «Амако» у цьому турнірі, яка в результаті посіла третю сходинку. Друге місце посів «Крокус» із Великого Олексина. Віктор Терещук у ритмі подій.